Друзі, давайте сьогодні поговоримо про тему, яка може здатися неприємною і навіть тривожною, але про яку мовчати ще небезпечніше. Мова піде не про фронт, не про бої і навіть не про конкретні політичні прізвища. Мова піде про те, що чекає Україну після війни і чи готові ми до цього насправді. Останнім часом пролунали слова, які багато хто почув, але не всі до кінця усвідомили. Колишній головнокомандувач Збройних сил України, а нині посол у Великій Британії Валерій Залужний зробив кілька публічних заяв, які не можна просто пролистати стрічкою новин. Це не емоції, це не політика, це попередження. Перш ніж ми зануримося у цю тему, друзі, я традиційно прошу, підпишіться на канал Newsroom, якщо ви тут вперше. Поставте вподобайку, це реально допомагає просувати такі важливі розмови. І напишіть у коментарях, звідки ви нас дивитесь. Місто, населений пункт або країну. Нам важливо знати географію нашої спільноти. Тепер по суті. Про що насправді говорив Залужний? Залужний не лякав і не пророкував катастрофу. Він говорив про ризики, які можуть виникнути, якщо держава і суспільство не почнуть діяти вже зараз. Ключова думка дуже проста, але водночас дуже складна для реалізації. В Україну повернуться сотні тисяч військових, які пройшли війну. І ми повинні бути до цього готові. Не символічно, не на словах, а по-справжньому. За оцінками, які він озвучував, вже зараз в Україні понад 1,5 мільйона ветеранів. А після завершення активної фази бойових дій до цивільного життя можуть одночасно повернутися ще від 800 тисяч до мільйона людей. У сумі це близько 2,5 мільйонів ветеранів. А тепер зупиніться на секунду. 2,5 мільйони. Це не просто цифра. У кожного з них є родина, батьки, діти, дружини або чоловіки. Фактично йдеться про 1/5 частину всього населення країни, яка прямо або ж опосередковано буде пов'язана із ветеранами. І це найбільший соціальний виклик за всю історію незалежної України. Чому це може стати проблемою? Людина, яка кілька років живе на війні, живе в іншій реальності. Там чіткі правила, там відповідальність, там миттєві рішення, там інша цінність життя. А тепер уявіть момент повернення. Мирне місто, черги, бюрократія, пошук роботи, відсутність житла, іноді байдужість, іноді фрази на кшталт «А що ти вмієш крім війни?» І отут виникає небезпечний вакуум, коли досвід є, а застосування немає. Коли внутрішня напруга є, а підтримки недостатньо. Саме про це говорив Залужний, коли згадав історичні приклади. Після Другої світової війни, після афганської кампанії в СРСР, після лихих 90-х, коли тисячі ветеранів залишилися сам на сам зі своїми проблемами. І держава просто відвернулася. І ми всі знаємо, чим це тоді закінчилось. І тут Залужний говорить ще про одну небезпеку, яку багато хто недооцінює. Це політична маніпуляція. Сьогодні, коли війна ще триває, ми вже бачимо інформаційні вкиди. Рейтинги неіснуючих ветеранських партій, обговорення можливих союзів, спроби зіштовхнути між собою різні групи. Фронт проти тилу, ветерани проти цивільних, волонтери проти військових. І все це ще до завершення війни. Залужний прямо говорить, це небезпечно. Бо замість єдності суспільства можуть почати дробити на табори. А там, де є розкол, завжди з'являється хаос. Але це не про паніку. І тут дуже важливий момент. Це відео не про страх. І слова Залужного не про апокаліпсис. Він говорить про вибір. Перший варіант поганий. Коли проблему ігнорують, коли ветеранів кидають на волонтерів, коли держава реагує вже постфактум, коли політики використовують авторитет військових у власних іграх. Це шлях до напруги, конфліктів і втрати довіри. Другий варіант правильний, коли ветеранів сприймають не як тягар, а як ресурс, як людей з досвідом, дисципліною, відповідальністю, як основу нової економіки, нових управлінців, нової держави. Але для цього потрібна системна політика, а не разові рішення. Мова йде про конкретні речі. Перепідготовка і освіта, робочі місця, доступне житло без принижень і черг,
якісна психологічна і медична допомога, реальне залучення ветеранів до ухвалення рішень. І так, варто відзначити позитивні кроки, коли військових залучають до державної служби. І це правильний напрямок, але його потрібно масштабувати. Друзі, якщо ви вважаєте такі розмови важливими, підтримайте канал Newsroom. Фінансово, вподобайкою, коментарем, репостом, будь-яким способом. Усі реквізити, як завжди, є в описі до кожного нашого відео. І дуже прошу, додивіться це відео до кінця, бо фінал тут насправді не менш важливий, ніж початок. Залужний не намагається налякати суспільство, він намагається його розбудити. Майбутнє після війни не станеться саме по собі, його потрібно підготувати. І питання не в тому, чи буде виклик, питання в тому, чи зустрінемо ми його готовими. А тепер мені дуже цікаво почути вашу думку. Напишіть в коментарях, як ви бачите майбутнє ветеранів в Україні. Що, на вашу думку, держава має зробити в першу чергу? Я дякую, що були з нами. Бережіть себе. Це Newsroom. Побачимось у наступних відео. Ну а завершую відео вже за традицією, фразою, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані, ну і підтримати нас копійчиною. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора. Живіть сьогоденням і вірте в майбутнє. Своє, своїх близьких, рідних і України. Нехай щастить, бережіть себе і побачимось, як завжди тут, на каналі Newsroom. Завжди ваш Віктор Смирнов.